Згадую, так я в дитинстві любив. Олександр Олесь. Згадую, так я в дитинстві любив вибігти вранці із хати, тільки послухати шелести нив, з вітром пісні поспівати. Що говорив мені в лісі струмок, що мені поле шуміло, мозок не міг зрозуміти їх думок, серце ж моє розуміло. Дивною казкою був мені світ, так, наче він мені снився. Безліч пройшло з того часу вже літ, світ же як сон і лишився.